знаходилась на місці обстрілу мирного, мирної Одеси. Вночі тварі нанесли черговий удар. Наразі відомо про трьох постраждалих, двоє знаходяться в нашій лікарні міської, одному надана допомога. Вранці буде організована робота оперативного штабу, районного оперативного штабу, який буде надавати допомогу людям, які постраждали внаслідок атаки. Працюємо, тримаємось. Жена 34 років. Вона сама стала жена? Да. Все діти є. Все діти є. Не волнуйся. Ви як себе чувствуєте? Що ти хочеш? Вам ноги не холодно? Как вы себя чувствуете под ванной? Пока нормально. Стеклами, да? Завтра неизвестно. Может, в больницу? Не надо в больницу? Ну надо, ну как, я же не оставлю. А ты где была, когда прилетел? Это переводчик была.